Одноразову грошову допомогу у розмірі 1000 гривень чернігівським пенсіонерам, а також громадянам, які одержують державну соціальну допомогу у зв'язку з інвалідністю та за віком замість пенсії, у Чернігові та області уже виплачують. Про це нам повідомили у Головному управлінні Пенсійного фонду України у Чернігівській області. Одноразова допомога надається всім без винятку пенсіонерам, кому станом на 1.04.2020 року розмір пенсійної виплати не перевищував 5 тисяч гривень. 1000 гривень – це компенсаційну одноразову доплату – отримають в області біля 300 тисяч пенсіонерів. З них по місту Чернігову більше 70 тисяч буде. Усі нарахування проведені автоматично. Літнім людям, які отримують пенсії на банківську картку, гроші вже переведені. А у тих, кому пенсію носять поштарі, цей процес може трохи розтягнутися у часі. Якщо протягом цих 5 календарних днів кошти пошта не донесе листоноша, то «Укрпошта» забезпечує доставку цих коштів в термін до 25 червня. Ще. Проблем з грошима немає, з виплати немає, на банк вже кошти 100% зараховані. По 1000 гривень також виплатять більше, ніж 3,5 тисячам мешканцям Чернігова, яким призначається соціальна допомога через районні у місті Чернігові управління праці та соціального захисту. Це наступні категорії громадян. Особи, які отримують державну соціальну допомогу з дитинства або діти з інвалідністю, але крім тих, які одночасно з державною соціальною допомогою по інвалідності отримують пенсію по втраті годувальника. В даному випадку ця 1000 платиться через органи пенсійного фонду. Особи, які досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсійну виплату. Ці допомоги ми призначаємо з минулого року, і такі отримувачі в нас також є. Як повідомила Ірина Марчук, усі нарахування вже проведені. Відповідні платіжні доручення знаходяться у казначействі. Цим категоріям громадян почнуть виплачувати цю одноразову 1000 з 28 квітня. Люди отримають гроші у звичній для них формі – через банк або «Укрпошту».